шановні вінничани та гості міста. За сприяння Вінницької транспортної компанії у рамках програми «Активні громадяни». Ініціатор акції «Поетичний салон» Вінницька бібліотечна система дарує вам кращі зразки творчості відомих подільських майстрів слова. Сріблиться сніг на куполі собору, сріблиться ніч у сніговому сні, вечірнє місто заколисує у тому і тихо посміхається мені. Осінь легко пливе над світом, мов танцює чуттєвий вальс. Я не можу вас любити і забути не вмію вас. Дзьоб до дзьобика, так інтимно, дві голівоньки, дві судьби. Дзьоб до дзьобика, людям дивно, цілуються голуби. Люди свідки таких освічень, коли сходяться дві судьби, при червоних неонових свічах цілуються голуби. Дзьоб до дзьобика, неповторно, а воркують люби, люби, в центрі Вінниці на Соборній цілуються голуби.